курс основ податкових знань для учнів 9-11 класів у школах України планують ввести поступово. Відповідний підручник для дев'ятикласників, примірники якого отримали й учні української гімназії імені Івана Франка, є першим кроком до цього. Школярі мали б легко оселити новий і справді корисний предмет, вважає вчитель гімназії Леся Криховець-Хом'як, адже викладання основ податкових знань старшокласникам йтиме поруч із вивченням дисциплін, що стосується економіки та правознавства. Незнання законів породжує страх, а страх, відповідно, дає нам якимсь чином, що ми хочемо це оминути, не наступати. І враховуючи сучасні моменти і необхідність виконання тих чи інших законів, зокрема податкового законодавства, як вимагає час, якраз потрібно формувати знання у молодого покоління, тому що знання формують відповідне мислення, а мислення – відповідно адекватну поведінку. І це формуватиме правильну податкову культуру взагалі нації. Курс із основ податкових знань у загальноосвітніх школах лише починають запроваджувати. Самі ж учні наразі підтверджують, що певне уявлення про податкову систему і податки у них уже є. Якась частина грошей, яку потрібно заплатити державі. Для чого це робиться, на твою думку? Щоб держава могла забезпечити громадян. Податки – це збори держави для її розвитку, розвитку всієї країни, розвитку освіти, науки, медицини та всього іншого, які збирають з людей, які працюють. Я думаю, потрібно, адже там пенсіонери, люди-інваліди, вони не можуть самі себе забезпечувати, і це допомагає їм держава. Без податків ми повинні платити за всі, так би сказати, послуги, які нам надає держава. І завдяки, якщо ми платимо податки, держава здійснює реформи для нашого кращого життя. І чим краще ця технологія сплати податків, тим більше буде бюджет держави і тим ефективніші будуть реформи для держави. Підручник основи податкових знань, який презентували учням, покликаний допомогти педагогам у вихованні свідомих і, головне, грамотних платників податків. Саме на це розраховують у Міністерстві доходів і зборів та у Міністерстві освіти і науки України, запроваджуючи відповідний курс для школярів. Основне і головне – сьогодні, щоб ви розуміли, один єдиний принцип, на мій погляд, головний, жити треба по принципу. Сьогодні ти підтримуєш державу, завтра держава буде підтримувати тебе. Я хотів би побажати вам, щоб ті знання, які ви отримаєте, вивчивши цей курс, допомогли вам в майбутньому житті. Якби не було податків, напевно, не було б цієї гімназії, не було б можливостей вашого навчання, в тому числі і в школі. Я бажаю вам, щоб ви з розумінням поставилися до вивчення цього курсу. Не просто так, знаєте, підходили до справи, але з розумінням того, що це є необхідність, що без цього не можна, без податків не можна, будували своє доросле життя.